Щонайменше 17 людей загинуло у столиці Мозамбіку, Мапуту, внаслідок обвалу на місцевому звалищі. Гора сміття завишки 15 метрів рухнула на прилеглі житлові будинки. Звалище підтопили сильні зливи, що тривали кілька днів. За словами рятувальників, під уламками може бути ще чимало постраждалих. Місцеві чиновники заявили, що житло поблизу гігантського смітника було зведено незаконно, а мешканців неодноразово просили залишити небезпечний район.